продовжуємо, попри всі прогнози, поради тримати Бахмут, знищувати Вагнера, знищувати інші найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Ми даємо можливість підготуватися нашим резервам, і ми готуємося самі до подальших дій. Хочу вам висловити вдячність від командування Хортиси, Збройних сил, керівництва держави і вручити ці подарунки і знаки. Дякую за вашу стійкість, мужність, героїзм. Героїзм при виконанні завдань і штурмових, і оборонних недалік той час, коли ми будемо наступати. Я в це вірю, вірю у вас, дай Бог вам всім здоров'я, успішного виконання завдань, і головне, щоб після їх виконання ви поверталися в свої підрозділи живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!